18 років Ростислав Мишка пішов на контрактну службу. 3 роки був в зоні АТО. Старший солдат каже, під час чергування на спостережному пункті побачив 2 ворожі групи. Коли розпочався бій, він вчасно передав інформацію артилерії і вів вогонь по ворогу. Тоді ж отримав поранення. У мене бажання дійсно було йти служити. Потім ще прийшов у нас в державі такий стан, що треба було йти служити. Засмілився і пішов. Артилерійська розвідка дивиться за противником, спостерігати, де він активно рухається, переміщається, доповідь. Ну це, як то кажуть, ми очі і вуха напередку. Все бачимо ми, все бачить решта. ДРГ, група підходила, не давала нам спокою. Ми десь почали під вечір бій, а година 10 вечора мене ранили. Ну там десь ми години 4 вже вели. Ну мене потім забрали. Військовослужбовець Роман служив з Ростиславом. Разом пройшли не один бій. Були і ситуації, коли доводилось по 6 годин тримати оборону. Каже, на сході країни знайшов не тільки побратима, але й хорошого друга. Недовго я з ним був. Місяць ми пробули разом на контрольно-спостережному пункті. Надійне плече, так зрозумів, все. Підтримали, постійно підтримували один одного. Тимчасово виконувач обов'язків командира військової частини А-3215 Олександр Машковський вручив старшому солдату відзнаки перед особовим складом. Каже, що Ростислав – один з кращих військовослужбовців Збройних сил України. Своїми вчинками він доказав, що він найкращий. Завдяки таким розвідникам ми виявляємо вогневі точки противника і артилерійські батареї, які наносять вогневе ураження по нам. Вони виявляють, передають координати. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.